Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Важка буде ця зима, але буде нам підтримка, а також буде допомога від західних партнерів. Про це не тільки ми поговоримо впродовж цієї години. Ну і, звісно, про ключові заяви українського гаранта, президента України Володимира Зеленського. Більше рівно 2 години вчора тривала його прес-конференція, така свого роду підсумкова. Не обійшлося, звісно, і без інцидентів, конфузів, деякого роду скандалів, які продовжують обговорювати другу добу. Про це теж, звісно, ми поговоримо. Тож, почнімо. Зиму очікує дуже важку. У Держдепі відреагували на слова Зеленського про підтримку Сполучених Штатів Америки. Виконавча влада Сполучених Штатів Америки дала конкретно зрозуміти, що підтримує Україну, але рішення повинен приймати Конгрес, заявили в Держдепі. Виконавча влада США дала зрозуміти, підтримка буде, але все ж таки остаточне рішення щодо виділення офіційному Києву допомоги повинен ухвалити Конгрес. Про це заявив спікер Держдепу США Меттью Міллер. Так, він прокоментував вчорашню заяву президента України Володимира Зеленського, який висловив упевненість у підтримці України з боку Сполучених Штатів Америки. Ми, виконавча влада, цитую Міллера, абсолютно підтримуємо Україну. Ми абсолютно готові підтримати додаткове фінансування для України. У нас залишився один пакет, який ми можемо надати Україні в цьому році. Після цього ми вичерпаємо наші можливості надання додаткової допомоги в сфері безпеки. Тому я думаю, що це питання до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Міллер також особливо зазначив, що Конгрес повинен визначитися по Україні до кінця нинішнього року. Вже зрозуміти, чи з розумними Конгрес, чи з красивими, чи йому варто далі продовжувати, особливо республіканцям, спекулювати питанням кордону, а так само відтягуючи допомоги і Україні, і Ізраїлю, і допомогу Тайваню. От що їм дорожче, мають вони вже визначитися. Тим паче, що запит американського суспільства, запит виборця республіканців, він говорить про те, що вони готові підтримувати Україну, ба більше, кажуть, треба давати ще і ще, не зупинятися. Принаймні, свіже опитування телеканалу Fox News, ключовою аудиторією якого якраз і є республіканці, на 3 частини поділилося американське суспільство. 30% лише кажуть, що, мовляв, можна і менше. 30% кажуть, що на тому рівні, який зараз достатньо, окей, впораються. І 31%, навіть більше третини, кажуть, що треба ще би піднатиснути нашим партнерам зі Сполучених Штатів Америки, з Вашингтона і допомогти Україні подолати ворога Російську Федерацію. Тож, говорить Міллер про те, що ми хочемо, щоб він, тобто запит президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена на виділення фінансування, зокрема, і України, я нагадаю, в обсязі майже 61 мільярд доларів, був ухвалений до кінця цього року. Це залишається нашою метою і нашим пріоритетом. Конгресу доведеться вирішити. Вони збираються підтримати Україну і надавати фінансування, необхідне для протистояння російському вторгненню, оскільки ми вступаємо в зиму, яка, як очікуємо, буде дуже важкою, або вони не планують цього робити. Ну так, звісно, інколи ж так просто зробити вибір, хоч навіть якщо передумови до нього дещо складні. Але визначатися Конгресу, звісно, доведеться. Подейкуючи, ймовірно, цей вибір вони вже ухвалять після різдвяних свят, після новорічних свят, тобто в січні ми побачимо. Про це будемо говорити дещо пізніше. А президент України Володимир Зеленський дійсно сказав, що він не сумнівається, що підтримка наших західних партнерів буде, що вони продовжать нас підтримувати. І також додав, що незважаючи на те, що відбудуться вибори, то ми побачимо, що нас принаймні зараз будуть підтримувати. Коментуючи ж імовірність приходу до влади в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа, то Зеленський сказав, що, звісно, це має бути вибір самих американців, ми до нього ніяким чином не втручаємося, але при цьому додав, що насправді буде багато чого залежати від результатів виборів, уже які безпосередньо, нагадаю, заплановані в Сполучених Штатах Америки на 5 листопада наступного року, буде залежати і наша доля, звісно. Але Трамп інша людина, втім, вибір за американцем. От вони теж будуть думати, за кого вони, за епатажних, незрозумілих і непевних, чи будуть робити інший вибір, тому що Нікі Хейлі насправді вже теж наступає Трампу на 5-та серед самих республіканців, і невідомо, хто стане тим чорним лебедем, чи то якоюсь пташкою, голубем миру, яка може просто таки обійти Трампа і буде інше висуванець від республіканців. Все це теж доволі неоднозначно. Українцям, говорить Зеленський, залишається лише тверезо дивитися на те, що будь-який світовий лідер має вплив на своє суспільство, особливо після того, як його нещодавно обрали. Якщо політика наступного президента США, ким би він не був, буде іншою щодо України, холоднішою або більш внутрішньою, більш економною, то Зеленський думає, що ці сигнали вплинуть дуже сильно на перебіг війни в Україні. Тому що якщо одна
потужна деталь випадає, то механізм починає сипатись. Ну, так, так воно і відбувається, але будемо сподіватися, що всі гвинтики будуть на місці в тій машині руху допомоги Україні в Сполучених Штатах Америки. Також президент України Володимир Зеленський прокоментував і можливість потенційного нашого членства в НАТО, і також ось це часткове членство в НАТО, яке нам інколи пропонують, так, що, мовляв, давайте ви вступите до Альянсу в тих кордонах, які є зараз, а от тимчасово окуповані території, та от вони, ну хай вони там залишаться. Але Зеленський нагадує, що дійсно резону, що, по-перше, ми не можемо не думати про наші тимчасово окуповані території, бо так можна прощолкати всю країну, інакше, де що висловився більш різкіше, засудливо. Президент України так ще при цьому додав, що якщо в НАТО буде лише частина України, то, звісно, а в Путін на імперські амбіції іти далі і рухатися, атакувати країни НАТО, вони ж нікуди не зникають, він взагалі про них без кінця і краю анонсує, то не факт, що коли Путін розпочне своє вторгнення в країни НАТО, то країни НАТО зберуться і застосують 5-ту статтю і поширять її і на ті території, які будуть на той момент тимчасово окупованими, а будуть думати вони лише про ті території, які входять до самого НАТО. Ну, давайте ми, якщо можемо, зараз детальніше почуємо, що президент України Володимир Зеленський говорить про нашу можливу участь, долучення до Північно-Атлантичного альянсу, в яких форматах нас запрошували, в яких підтримують, і повернемось сюди. Щодо НАТО. Ми знаємо, що це, ну, для нас найпотужніший варіант. Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, маячня. Чому? Тому що не образливо до тих, хто про це говорить, щоб вони зрозуміли. Для мене це просто зараз щось, десь якісь такі меседжі лунають. Ми жодного разу не отримували таку пропозицію. Жодного разу від жодного з партнерів. Ну і дійсно, ми пропозицію поки не отримували, але на непевні пропозиції не будемо погоджуватися, тому що або ми йдемо всією країною, нашими кордонами 91-го року долучаємося до НАТО, ну або частково нас ділити ні за яких умов не треба. Тим паче, що ми не забуваємо про наші тимчасово окуповані території, ані на мить наші захисники роблять усе можливе, аби якомога швидше їх звільнити, а ворог тим часом робить усе можливе, аби стерти з лиця землі наші тимчасово окуповані території, і там, де він зосередився, розжився, розташував своє озброєння, звідти він пуляє, запускає, бомбить, тероризує мирне населення інших вільних, так йому це від цього біситься, він вільних частин нашої України за минулу добу. Противник здійснив 82 обстріли по Херсонщині, випустивши 356 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. По самому місту Херсон ворог випустив 36 снарядів. Про це повідомляє Олександр Прокудін, очільник Херсонської обласної військової адміністрації. Традиційно для себе російські терористи гатили по житлових кварталах, населених пунктах області, по об'єктах критичної інфраструктури, і заклад професійно-технічної освіти теж їм заважав. Напевно, думали, що там найманці НАТО розселені. Дошкільний навчальний заклад теж неугодний росіянам, медична установа, поштове відділення і човнова станція в Херсоні. Ну, от звісно, через російську агресію 16 людей дістали поранення, з них 4 дітей. Окрім того, напередодні був жахливий обстріл із самого міста Херсон. Про це не тільки, а також про рухи ворога будемо говорити просто зараз. І Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Юрію, яка безпекова ситуація? Розкажіть, будь ласка, в самому місті та в регіоні. Знаємо, що вчора і діти поранені, і просто обстрілював ворог, гатив по самому Херсону, і в обід, і надвечір, і серед травмованих матір з трьома дітьми. Який їхній стан, наскільки критичний цей обстріл був? Повідомте, будь ласка. Ну, на жаль, дійсно, у нас вчора для Херсона, для Херсонщини складний був день і ще більш складна ніч. Багато було прильотів, багато обстрілів, і крім традиційних систем озброєння, які ворог застосовував проти житлової забудови нашої і об'єктів гуманітарної інфраструктури, ще вночі сили оборони збивали шахеди, яких так само там трохи було. Щодо стану постраждалих, зараз лікарі працюють, надають медичну допомогу. За моїми даними, стан стабільний, будемо спостерігати. В разі необхідності традиційно вже будемо робити медичну евакуацію, якщо в цьому буде потреба. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація ще в інших населених пунктах Херсонщини, куди дістає ворог, яким регіонам дістається найбільше, і звідти як процеси евакуації відбуваються, чи є?
На жаль, дуже багато прильотів в Береславському районі, в самому Береславі, і в деяких населених пунктах, які от безпосередньо на Дніпрі, там дуже багато прильотів, і ворог застосовує важкі авіабомби, каби, які просто знищують там цілі населені пункти. В деяких невеликих населених пунктах там жодної цілої будівлі вже не залишилось внаслідок цих обстрілів. Але, незважаючи на це, там ще залишаються люди, які відмовляються виїжджати, і в дуже складних умовах вони там просто виживають насправді. Тому що постійні обстріли і важке озброєння там, ну, дуже складно. Але гуманітарна підтримка всіх населених пунктів, вона здійснюється навіть в умовах, коли це небезпечно для людей, які це роблять. Керовані авіабомби, наскільки зараз часто використовує їх ворог і наскільки вони шкоду наносять? Ну, на жаль, їх велика кількість, вони застосовують, можна сказати, що масово, і переважно це ФАП-500, ну це 500 кілограм, там приблизно вибухівки, звичайно, коли воно потрапляє в житлову забудову, якщо безпосередньо в житловий будинок, то будинку немає, і рятуватися в ньому неможливо. Якщо людина там знаходилась, то це практично 100%, це 200. Так само там не всі укриття можуть допомогти, якщо ФАП поруч прилітає. Пане Юрію, я дивлюся на кадри, які надсилають мені також і мої редактори, за що дуже дякую. На них ми бачимо, і весь цивілізований світ бачить, як рятувальники, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій просто під ворожими обстрілами, які далі не вщухали, ось так гасили пожежі, які теж спричинені обстрілами російських терористів. Доводилося їм відходити, доводилось перечікувати повторні удари в укритті, і ось до ранку вдалося ліквідувати наслідки російських терористичних обстрілів. Ось так вони приходять звільняти нас від життя. Ось такий руський мір вони приносять. Наскільки, як ретельно фіксуються ось такі злочини окупантів, і чи є взагалі якийсь рівень відповідальності та кари, на які вони за це заслуговують? Кожен випадок фіксується, там порушується кримінальне провадження, проводяться певні процесуальні дії для того, щоб зафіксувати, які саме системи озброєння застосовувалися. І, звичайно, за можливістю встановлюються особи, які, це вже разом з розвідкою, які причетні до того, хто віддавав наказ, хто безпосередньо обслуговував цю артилерійську систему або РСЗВ, і відкривали вогонь по нашим населеним пунктам. Ця робота проводиться, мета кожен з цих терористів, а це дійсно це тероризм, він повинен бути притягнений до відповідальності. Строків давності за військові злочини, вони відсутні. Скільки б не знадобилось часу, я впевнений, що Україна зможе отримати справедливість і притягнути до відповідальності кожного з цих терористів. А що нам відомо зараз про настрої окупантів, окупаційної влади, зокрема, хай не будемо там військовий чіпати моменти і занадто багато озвучувати того, чого не можна. А от сама влада колабораційна на тимчасово окупованій частині Херсонщини, як вони там? Як вам сказати, з одного боку, вони роблять картинку, що все чудово на Херсонщині, незважаючи на те, що значна частина території – це вже просто катастрофа гуманітарна, без медичних послуг, без гуманітарної підтримки, без опалення, в багатьох населених пунктів електроенергія відсутня. З другого боку, вони постійно між собою, там декілька кланів, скажімо так, боротьба за владу там йде постійно і за вплив на певні процеси. Ну і знаємо, що до багатьох цих от колаборантів, а також туристів, які приїхали та зайняли посади певні, там вже слідчі комітети ФСБ активно працюють для того, щоб вже їх притягнути до відповідальності за розкрадання коштів та інше. Пане Юрію, а чим зумовлені ось ці владні розбірки, такі мафіозні, я так підозрюю вже? Їм що, посад бракує, грошей бракує, чого хочуть? Потрібно розуміти, хто
зрадив і хто пішов на співпрацю з ворогом. Тобто, якщо можна так казати, якість цих людей дуже низька і нічого святого там немає. І, звичайно, коли вони в одній цій полки, в одній банці, то їм там тісно. І вони постійно борються за те, щоб контролювати там аграрний бізнес, вивезення агропродукції, пограбування з підприємств, які залишились. Цей процес так само відбувається на метал, там ціли виробничі лінії випускають і вивозять на територію. Є за що в лапках боротися між собою. Ну, ми будемо вболівати за всі команди. Пане Юрію, про інші злочини чергові російських окупантів, вони продовжують запускати свою репресивну машину, наповну вона працює, і, зокрема, я так розумію, завжди чим ближче в них відчуття того, що вони там не навсігда на тимчасово окупованих наших територіях, де їм не місце, то вони тим більше ось цю гайки, ось ці репресивні закручують. Чи дійсно посилюється практика терору, в чому вона проявляється? Практика доносів, яка зараз стала просто буденністю для Російської Федерації, чи переноситься вона на тимчасово окуповані території Херсонської області? Вони продовжують фільтраційні заходи, масштабні заходи, іноді досить такі масові, іноді вони вибірково закривають там окремий населений пункт, там перевірки тотальні роблять. Відключають зв'язок під час таких перевірок для того, щоб там не було можливості попередити людей, щоб пішла така фільтрація. Вони шукають людей, які допомагають ЗСУ, СБУ, які дають відомості. Вони розуміють, що цих людей дуже багато насправді, що не вдалося їм перемогти херсонців, мешканців області і зупинити цей спротив. Він просто зараз от в такому форматі, там, де він найбільш ефективний і наскільки це взагалі можливо. Звичайно, зараз мітинг провести – це самогубство. Але люди працюють, допомагають, надають дуже багато інформації, як щодо гуманітарного стану, так і, скажімо так, корисна інформація в військовому плані, що дуже допомагає нашим силам оборони. Пане Юрію, а щось так видається, що бояться вони самі від Центру національного супротиву, без деталізації, де саме, я так розумію, але по всіх територіях, на яких незаконно перебувають російські посіпаки, вони посилюють охорону зрадників. Щось їм неспокійно. І кажуть, що для більшості населення ворог і боїться, і тому своїм таким представникам, визволителям треба забезпечувати посилену охорону. Зокрема, окупанти взяли під охорону голів так званих виборчих комісій. Вони ж до путінських виборів там готуються. Да? А чого ж вони бояться? Що сталося? Друзі, це рука Кремля. Бачите, ми говоримо про окупантів, і вона просто лізе і лізе. Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради. Давайте ми вже, друзі, подякуємо йому. Чи він повернеться? Підкажіть мені, будь ласка, як там на зараз ситуація. І ми спробуємо дізнатися, ми що ж там, чого ж бояться окупанти, тому що це завжди цікаво. Ну, а я поки сама поміркую, чого вони бояться. Та бояться вони, що наші очі всюди, і що ніхто не радий їм, і що Росія нігде, ні навсігда, якби вони того не хотіли. І що чим більше вони посилюють ось такі свої репресії проти нас, тим більше буде відповідь. Навіть коли треба інколи дещо почекати. Пане Юрію, ще 2 хвилинки вашого часу займу, бо дуже ж цікаво, чого панікують та істерять. Та, чи чує мене, друзі, пан Юрій? Не чує, мабуть, ну так ми не дізнаємось. Ну, підозрюю, можливо, через трішки. Ну, бачимо, що починають вже росіяни готуватися до цих так званих псевдовиборів Путіна. Вони це саме роблять і на території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, тимчасово окупованих. Ну, в Криму там ціле, напевно, Крим, це ж така сакральна для Путіна точка, але це точка його неповернення стане, тому що Кримом почалось, Кримом і закінчиться, тому вони і панікують. Зокрема, в Маріуполі ми бачили буквально нещодавно підриви автівок із офіцерами, із колаборантами, з окупантами. Тож хай панікують, посилюють охорону, але ми дістанемо всюди. Повертаємося до ключових заяв президента України Володимира Зеленського. Є про що поговорити, тому що 2 години напередодні, нагадаю, тривала прес-конференція українського гаранта. Такі свої рідні підсумки року. Було, звісно, і про внутрішню політику, і про зовнішню політику, про ті виклики, які стоять перед нами на рік наступний, про ті досягнення, які нам вдалося реалізувати за рік поточний, що минає, добігає свого кінця, і сподіваємося, що наступний рік багато в чому стане переламним, але жодних прогнозів
не робив президент України Володимир Зеленський щодо цього і щодо того, які будуть наші контрнаступальні дії та заходи, бо, звісно, такі плани люблять тишу, але є й такі плани, про які можна поговорити. Зокрема, Зеленський говорив про призов жінок, про конфлікт із Залужним і про членство України в НАТО, про що я вже згадувала на початку цієї години. Під час спілкування з журналістами президент України Володимир Зеленський вперше фактично прокоментував тему своїх стосунків, взаємовідносин із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Ну, там, назвав його так, ну, так по-простому, як вони, очевидно, спілкуються щодня, але, в принципі, сказав, що жодних особистих в нього якихось конфліктів, конфронтацій немає. Ну, давайте ми послухаємо, як коментував Зеленський, повернемось. А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати і в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі. Щоденний. А селфі встигнемо. Ну, селфі встигнемо. Чесно кажучи, я би не сказала, що у Валєри, тобто у Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, якась занадто надмірна активність в Фейсбуці, і він не дуже то якось до Мар'яни Безуглої теж коменти йде. Ну, там захисники пана Залужного і люди, які адекватні до реальності, реальних викликів, то вони то можуть коментувати Безуглі. Хоча, чесно кажучи, я, наприклад, не бачу сенсу з такими персоналіями українського політикуму вступати в дискусію. В них все одно своя правда завжди буде. Ну, а Безугла, да, та Фейсбук, звісно, любить. Та, і мемчики туди постить, і взагалі свої пости просто безкінечно. Інколи не встигаєш від стану здивування відійти після прочитання певних її реляцій, як уже наступне підкатує. Ти просто отак хвиля за хвилою не встигаєш навіть адаптуватися, зрозуміти, і ти на певному моменті просто перестаєш читати. Бо, в принципі, і так воно десь вигулькне, а аналітики, добрі люди, пояснять. Ну, власне, ось це питання, яким Безугла фактично лякала, про те, що скоро всім доведеться змінити підбори, затишні кабінети чи діловий стиль на окопи, тому що, каже, підуть всі. Вона сама не дуже то, щоб ходила селфі, якраз селфі з фронту вона робила. А ще свого часу інформацію оприлюднювала та розповсюджувала в трохи більших масштабах, ніж би то хотілося про те, що відбувається на полі бою, то, але сама якби не воює, ну, каже, всі підуть. Так от президент України Володимир Зеленський прокоментував питання мобілізації, таке чутливе питання, таке питання, яке зараз турбує багатьох в суспільстві, на правду, і жінок, і чоловіків, і всіх. І воно і дискутивне, і чимало незрозумілості щодо нього, чимало викликів, питань. Ну, Зеленського питали неодноразово. Напередодні під час тих двох годин в різних форматах йому ставили це питання, чи буде мобілізація жінок, в якому форматі буде мобілізація. Зеленський відповів, скільки треба кого, чого, скільки грошей. Давайте ми послухаємо і повернемося. Жінок ні, не підпишу. Що стосується 25 років, якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що їм це потрібно, то з цим погоджусь. Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок. Тому що це питання, перш за все, людей. А друге, це питання справедливості. Це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика. Тому що, що буде з мільйонною армією України? Дуже потужною, я вважаю. Що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Тому я, як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України, я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші? Звідки гроші? Ну, і каже президент України Володимир Зеленський, що гроші буде шукати він не лише в західних партнерів, а також, можливо, очікує
оптимізація уряду українського кабінету міністрів України. Ну, там питали його взагалі, наскільки він задоволений його роботою, наскільки сильно відповідає тим викликам наша внутрішня політика і робота нашого внутрішнього політика, не лише з західними партнерами. Ми про це, до речі, будемо детальніше говорити, чому Зеленського ці питання насправді стурбували, викликали в нього певне невдоволення, та й відповіді були дещо розмиті. О 12:25 Борис Тізенгаузен, політтехнолог, з'явиться в цій студії, бо вчора я казала, що об 11:25, ну, але трошки в нас зміни так в житті бувають, тому приходьте, будь ласка, замість нашої звичної рубрики на Ютубі, почуєте Бориса просто тут, о 12:25, і от про ці незручні питання Зеленському я теж ретранслюю їх Борису, і спробуємо з ним розібратися, що в нас з внутрішньою політикою, з внутрішніми викликами відбувається. Ну, а щодо мобілізації, до речі, мобілізацію жінок, і ось цю можливість прокоментував нашим колегам з РБК «Україна» в розгорнутому інтерв'ю начальник служби зі зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо, який, до речі, буде гостем нашого ефіру вже об 11:25, включайте, не пропустіть. І от він каже, що да, дійсно, в нас є пояснення щодо можливості мобілізації жінок, зокрема, професій для жінок, каже він, у силах оборони багато, але треба черпати інформацію з офіційних джерел, не вірити вкидам російської пропаганди, тому що зараз мобілізують жінок тільки за їхнім особистим бажанням. А жінки-медики, от нагадує Фітьо, вони завжди були військовозобов'язаними. Про це він нагадує, пояснює, що це росіянам дуже вигідно, ну їм все вигідно так взяти, щось розхитувати, вони ж нічого не вміють, в них ніхто воювати не вміють. І вони, знаєте, вони чогось не кажуть при цьому росіяни і не нагадують, що вони своїх жінок кидають в оті загони «Шторм-Зет», «Шторм-В», які є просто штурмовими, як гарматне м'ясо. Вони спершу починали їх кілька місяців тому вербувати у приватній військовій компанії як снайперів, а тепер уже як тих, як піхоту, яка на штурм іде, то їм не шкода. Але в нас вони тут вже роздувають, особливо після допису Безугла, що всі підуть, просто всі підуть і будуть воювати. Насправді ж це набагато простіше, пояснює Фітьо, і от каже, що немає обов'язкового, окрім як для жінок-медиків, тому що, ну, так завжди працювала система. Про питання мобілізації, і, звісно, не лише про це, і про наші виклики на українському фронті, просто зараз ми будемо говорити із гостем нашого ефіру, це Денис Попович, військовий оглядач, який вже тут з'являється. Пане Денисе, рада бачити, добрий день, слава Україні! Героям слава, доброго ранку. 450 мільярдів гривень. Ось це все потрібно. Військові просять, Зеленський відповідає. Ну, каже, можуть бути, звісно, проблеми, та й гроші треба знайти. А наскільки реалістична ось ця цифра мобілізації 450-500 тисяч людей, де знайти гроші, з якими викликами і труднощами, незрозумілостями ми, можливо, можемо в цьому питанні зіштовхнутися? Ну, перше питання, вони складні. Наскільки реалістично, і скільки йде взяти гроші. Оскільки поки що ми бачимо, що навіть президент ставить перед собою таке питання, де взяти гроші, як цю цифру обґрунтувати. Ми це чули на прес-конференції від нього, про те, що є запит військових на 450-500 тисяч, але він очікує, Володимир Зеленський очікує деталей і обґрунтування цієї цифри. І зазначає, що для цього треба знайти кошти. Зокрема, він там казав про те, що варто скоротити кількість чиновників в Кабміні, зокрема, і таке інше, оскільки грошей нема. Ця цифра, вона впирається не лише в фінансування як таке, вона впирається, в принципі, в можливість цих людей зібрати, обучити, окомплектувати, оснастити необхідним озброєнням і таке інше. І все це, воно потребує певного аналізу. Якщо військові зможуть це обґрунтувати і знайти відповідні аргументи, ну, відповідні підстави для того, щоб цю історію викрути, ну, тоді, очевидно, президент з цим погодиться. І так само вчора останнє питання, здається, це було стосовно мобілізації тих, хто молодше за 27 років, 25-річний. Так само це ресурс. І ми ж знаємо, що відповідний закон зараз знаходиться на підписі президента. І президент, знову ж таки, все це сказав, що він підпише, якщо буде відповідна аргументація. Тому питання обговорюється. І окреме питання, протягом якого часу? Протягом якого часу це може бути зроблено? Оскільки ми розуміємо, що відразу 450 тисяч чи 500, ну, відразу їх мобілізувати в принципі неможливо. Ну, є певні можливості, ТЦК і таке інше. Тобто багато питань виникає стосовно цього, цієї пропозиції. Але зрозуміло, що є потреба в цих людях, оскільки необхідно провести ротацію, необхідно поповнити особовий склад, необхідно зробити резерви, ну, необхідно планувати подальші бойові дії. Тому запит військових цілком зрозумілий.
Пане Денисе, чи можемо ми зіштовхнутися із супротивом населення? І як взагалі от якось воно врегулювати, щоб не було ось таких невдоволень, не було незрозумілих тих роликів, які потім знімають, як незаконно затримують ТЦК, їх розганяє Російська Федерація? Що нам тут треба виправити на наступний рік? Ну, ми саме чудово розуміємо, що ТЦК, оці от ролики, багато хто, в тому числі і адвокати, вони зараз на цьому мають певне заробітки. Таким чином захищаючи тих, хто у відношенні до кого ТЦК могли там повестися протизаконно. А такі випадки, на жаль, бувають. І, відповідно, з'являються подібні ролі. Стосовно супротиву, от якраз і може бути нерозуміння стосовно певних дій представників ТЦК, по-перше, а по-друге, це відсутність мотивації. Про це казав в тому числі і Кирило Буданов свій час, коли пояснював, чому рекрутинг він не може перекрити потреби мобілізації. А ті люди, які зараз потрапляють по мобілізації, їхній коефіцієнт корисної дії дорівнює майже нулю, оскільки вони не мотивовані. А як досягти мотивації? Uh-huh. А мотивація досягає, на мій погляд, можливо, кількома речами. По-перше, це пряме спілкування суспільства, абсолютно пряме. Тобто це інформаційна робота, це пропагандистська робота, uh-huh. Це пояснює, чому війна ще не закінчилася, оскільки зараз багато хто живе вже в розумі того, що війна закінчилася. І там хтось захищає на сході, на півдні, ну і хай собі захищає, ЗСУ там стоїть. Да, ЗСУ там стоїть і будуть наступати, контрнаступати, а Захід нам допоможе. На превеликий жаль, зараз ситуація трошки інша. Допомога Заходу, зокрема, і зі США, вона зависає, а воювати потрібно. Тому необхідна інформаційна робота з людьми, мотиваційна робота, мотиваційні ролики, якісь спрямування на фокус групи. Треба зрозуміти, чому ті чи інші люди не хочуть реагувати на повістки, і до кожного з них необхідно спрямувати ці звернення від фронтовиків, від людей, які приймають рішення, таке інше. Потрібно дати зрозуміти, що за службу в армії буде матеріальна винагорода, соціальний пакет і таке інше. Тобто потрібна широка пропагандистська робота, яка буде спрямована на те, щоб людей залучити, підвищити їхню мотивацію. Оскільки ми зараз бачимо, що так чи інакше, ситуація, яка була в перші місяці широкомасштабного вторгнення, і зараз вона з цієї точки зору дещо різна. Суттєво відрізняється, скажімо так. Пане Денисе, а зато там на болотах, значить, вчора Путін обклався Герасимовим, завжди унилим обличчям, обклався Шойгу, завжди невисокоінтелектуальним обличчям, сів між ними і дуже таки, знаєте, втішений, очевидно, був Шойгу, позвітував, що в них 1,5 мільйона армія, правда, не зрозуміло, де він там теж це все набере, очевидно, мобілізація буде після путінських виборів, але кажуть, у нас все нормально, ініціатива за нами, цілі СВО виконуємо, 1,5 мільйона буде, 490 чимось там, я вже втомилась їхню брехню рахувати, встали на контракт. Ті, наскільки зберуть ось цей ресурс і як швидко його зможуть теж підготувати, оснастити і до чого готують. Бо вони там і нас атакують, і ще якісь ленінградські округи запускають, щоб шантажувати НАТО. Ну, ленінградські округи – це проти Фінляндії. Угу. Там були прямі загрози, погрози проти Фінляндії, про те, що там вона зараз недружня країна. І тому у вас будуть проблеми, якщо ви далі собі так будете поводитися. Ленінградський округ для цього він і створюється. Для того, щоб створити всі нам проблеми. 39-40 рік минулого століття Фінляндія дуже добре пам'ятає, тому я думаю, що там все це враховує. Мені так само здалося, що Путін трохи не дружить з реальністю, чи його оберігають від тієї реальності, чи хтось там чіпляється до владу, а можливо і те інше. Хоча попри це 1,5 мільйона він не бере. Все ж таки там мобілізаційний ресурс Російської Федерації трошки інший, ніж у нас. Там людей більше. Інше питання, скільки так само вони будуть оснащені, наскільки так само вони будуть мотивовані. Оскільки ті армії, які їм вдалося набрати зараз в резерві і зараз їх залучити до ведення бойових дій, вони не до кінця сформовані, не до кінця навчені і не до кінця оснащені. У них є там з цим проблеми. І, очевидно, ці проблеми будуть розповсюджені на всі інші ті армії Російської Федерації, котрі вони зможуть зібрати в рамках хоча б цієї прихованої мобілізації, яка зараз там у них відбувається. Але це знову ж таки для нас суттєвий сигнал, що так чи інакше вони ці армії набирають. І так чи інакше ці люди, які будуть чимось озброєні, вони зможуть вбивати. Тому питання мобілізації, питання створення резервів, питання мотивації, питання інформаційної роботи для всього населення в Україні, питання озброєння і питання інформаційної роботи на Заході для того, щоб забезпечити подальшу допомогу
військової, матеріально-технічної, фінансової, вона є, і це все для нас дуже-дуже актуально. Пане Денисе, коли вони кажуть, що ініціатива за ними, вони які напрямки мають на увазі і де вона насправді за ними? Ну, ми ж бачимо, що за ними втрати дуже багаті, тому що чим більше вони атакують, да, дійсно, вони атакують по всій лінії фронту і йдуть масивно в ці атаки, кидають ось це живе гарматне м'ясо. Але ж втрати в них теж є і в живій силі, і в техніці. Які ми зараз можемо ділянки фронту визначити як найбільш гарячі і де є ризик для нашої армії? Втрати в них великі. Втрати в них великі. Я порахував, що за останні два місяці спочатку наступ під Авдіївкою, ми беремо ці наступальні дії, ми рахуємо від 10 жовтня, 60 тисяч, за даними Генерального штабу, було знищено росіян на всіх ділянках фронту. І понад 950 танків так само було знищено на всіх ділянках фронту з боку Російської Федерації. Тобто це більше, ніж вони здатні відновлювати за цей саме період часу, оскільки ми розуміємо, ми бачили ці цифри. За даними Міністерства оборони Латвії, 100-150 танків вони можуть відновити протягом одного місяця і побудувати, і виготовити. І 15-20 тисяч людей вони здатні назбирати, за даними ГУР, в рамках своєї прихованої мобілізації на території Російської Федерації. Відповідно, можна порахувати. Так би мовити, що ми їх вбиваємо більше, ніж вони здатні себе відновити. Але так їх можна вбивати дуже довго, оскільки там населення багато, і вони набирають людей, і вони людей використовують як ресурс, як патрони. І ініціатива на боці того, хто зараз наступає, а наступає зараз Російська Федерація. Тому тут, в принципі, на цьому вони і ґрунтуються, коли кажуть про те, що ініціатива на боці Російської Федерації. А напрямки вони відомі. Це Ливано-Купільський напрямок, це Мар'їнка, це Авдіївка, це Бахмут. І це певною мірою вже південь, тобто Запорізький напрямок, коли вони зараз намагаються звузити той плацдарм, те вклинення в районі Роботиного, яке ми спромоглися забезпечити під час наших літніх наступальних дій. Пане Денисе, скажіть, будь ласка, чи почули ви якісь чіткі меседжі напередодні з також прес-конференції Володимира Зеленського щодо наших планів і перспектив на рік наступний, і наскільки нам буде важко, в разі чого, якщо раптом буде далі гальмуватися допомога західних партнерів. І ось те, як президент каже, ми не почали, ми продовжуємо розбудову фортифікаційних споруд і укріплень, так, воно у нас інтенсивно буде відбуватися і дасть теж своє. В обороні можна ж знищувати живий потенціал ворога і техніку. Ну, було кілька запитань до президента стосовно подальших перспектив наступальних дій. Ну, він, скажімо так, відійшов від цих запитань, що ясне рішення не можна відповідати на це напряму, оскільки, ну, навіщо анонсувати ці речі перед ворогом. Але той факт, що є запит на мобілізацію додаткових півмільйона осіб, там, скільки б вони там не рекрутували, цілком можливо, що після цієї аргументації ця цифра може бути і зменшена, оскільки там реальні можливості можуть бути трошки інші. Той факт, що президент висловив надію на те, що буде допомога від Сполучених Штатів, той факт, що президент висловив, що йшла мова про фортифікацію, ну, в принципі, дає змогу зробити висновок, що з одного боку ми там будемо намагатися контролювати ті території, які зараз ми контролюємо, і не допускати, щоб ворог просувався, а з другого боку, цілком можливо, що не будемо відсутності в обороні, оскільки, ну, це неприпустимо, бо якщо стоїть питання звільнення території, то потрібно проводити наступальні операції. Ну, з іншого боку, так само президент дав зрозуміти, що війна може бути довгою, коли не відповів на питання, коли вона закінчиться. Тобто тоді було, він відповів там приблизно так, що якщо будемо стійкими, я тут близько до тексту спробую передати, то війна закінчиться раніше. То він там не давав ніяких, скажімо так, прогнозів стосовно того, коли це станеться. Ну, він каже, що взагалі ніхто не може дати ніяких прогнозів, ні наші західні партнери, ніхто, тому що, ну, як тут можна прорахувати. Але, тим не менше, пане Денисе, бачимо ми низку публікацій, які, звісно, різняться, і одна одній часом суперечить. То ми бачимо публікацію Die Welt, яка каже, що ми готуємо наступальні дії і там цілий список озброєння, яке не знаю, коли нам, звісно, дадуть, тому що нам повільно, якби, все дають в день по чайній ложці. Ну, але це інше питання. З іншої сторони, ми бачимо публікацію Financial Times, яка каже, що навіть затяті
прихильники України будуть наполягати на тому, що вже давайте сідати за стіл переговорів, мовляв, наступного року. А наскільки оце сідати за стіл переговорів може бути загрозливо і буде залежати саме від ситуації на лінії фронту чи ще від якихось передумов? Ну, цілком буде залежати на лінії фронту і від того, наскільки оборона, наскільки ця допомога Заходу буде активною. Якщо вона припиниться вся, ну, там, припустимо, або більша частина перестане надходити, там, внаслідок якихось зовнішньополітичних чинників, там, виборів на території Євросоюзу, там, внаслідок яких там будуть приходити люди проросійської спрямованості, ну, все, що завгодно можна передбачити. Зміни влади Сполучених Штатів і прийде Трамп, який вже зараз пишуть про те, що він оточить себе людьми, які будуть підтримувати його ісоляціоністську політику, і це призведе до того, що він позбавить Україну можливості допомоги з боку Сполучених Штатів, то це може впливати на лінію фронту і на ситуацію в Україні, на російсько-українську війну. І тоді, очевидно, теоретично, знову ж таки, гіпотетично, нас може змусити сісти за стіл перемовин і до заморожування конфлікту, яке само по собі є дуже для нас невигідним, оскільки в такому разі ті території, які зараз контролює Російська Федерація, або буде контролювати на момент цих переговорів, вони залишаться під їхнім контролем. І ми чудово розуміємо, що в такому разі Російська Федерація отримує паузу, зможе, скажімо так, більш прискіпливо поставитися до поповнення своєї армії, поповнення матеріального ресурсу, навчання своїх людей, і тоді вона може повторити через якийсь час вторгнення на територію України, на залишки території України, які ми будемо ще контролювати, але вже з більшою вигідною позицією. Ну і так само під загрозою є країни НАТО. Про це, знову ж таки, зараз кажуть на Заході. Передусім це країни Балтії. Молдова, яка не є країною НАТО, але так чи інакше вона може бути під загрозою. І тут треба розуміти, що, в принципі, не всі ці публікації, вони проти України. Частка з них, вона спрямована якраз на Конгрес США. Спонукати, ухвалити якнайскоріше рішення щодо передачі нам допомоги фінансової, технічної, політичної, таке інше. Пане Денисе, ну і ще одне питання. Поки ми маємо, про що теж писав Reuters, але кажуть Олександр Штопун, речник таврійського напрямку, що слова Тарнавського інтерпретували дещо не так, що, мовляв, да, проблема з боєприпасами є, тому що, ну, ми знаємо, що не впорався і Євросоюз, не впорався зі своїм мільйоном, дали нам трошки більше 300 тисяч. Ну, і, але не дивлячись на це, продовжуються наші наступальні дії, але тим не менше ще й позиція заступника міністра оборони України Гаврилюка, який каже про те, що можна цілком замінити боєприпаси роботою FPV дронів. А президент України Володимир Зеленський каже напередодні про те, що мільйон дронів, ось такий план на наступний рік, два уточнення. Чи зможемо реалізувати цей план і мільйон? Це вже хороша, потужна цифра. І чи дійсно може робота FPV дронів замінити роботу боєприпасів? Бо якось, ну, видається, може не завжди дрони ж та не всю погоду всяку можуть літати. Ну, за моїми даними, виробництво дронів, не тільки FPV, а дронів в широкому розумінні цього слова, там різних дронів, там і ударних, і розвідувальних, і FPV, воно в Україні значно збільшилося. Я не буду казати, від якої суми і наскільки, але збільшилося. Тобто ці заяви людей, які ухвалюють рішення, вони не розходяться з дійсністю. Це дуже добре. Мільйон – це хороша цифра. От оскільки ми зараз на сьогоднішній день змушені наставляти Російську Федерацію, яка дуже серйозно взялася за виробництво півдронів, там воно поставило на поток, там їх просто більше. І нас просто рятує те, що наші оператори, вони більш вмілі. Ну, тобто вони краще працюють, ніж росіяни. Вони краще володіють обладнанням, і вони краще уражають цілі. Тобто росіян, знову ж таки, якість в них шкутильгає на обидві ноги, але кількості в них багато. Це те, що для росіян, в принципі, характерно. І для FPV дронів, для артилерії, для всього іншого. І для військових, і таке інше. Чи може FPV дрон замінити міномет чи снаряд? Ні, не може. Оскільки є світлини, де зараз, на певних ділянках фронту, росіяни оборудують свої позиції прикриттям FPV дронів. Від скидів, FPV дронів, таке інше. Це просто такі, знаєте, примітивні перекриття, металеві там, чи пластикові. Але FPV-дрон вже спрацьовує на них, тобто він не потрапляє безпосередньо в окоп. І так само скид спрацьовує на цих перекриттях. Він не потрапляє безпосередньо в окоп. А от міномет чи снаряд, він таке перекриття проб'є. От і все. Тобто, от і чому FPV-дрон не зможе повністю замінити артилерію?
Тому потрібно все, і фівідрони, артилерії, всі боєприпаси, які зараз є потреба на фронті. Потрібно все, сподіваємося, що все це, значить, і буде. Я вам дуже дякую, пане Денисе, за ваші, як завжди, зрозумілі і фахові роз'яснення, за те, що ви знаходите час, завжди приємно професійно поспілкуватися. Дякую. Дякую. До наступних зустрічей. Денис Попович, військовий оглядач, був разом зі мною, друзі. Ну і зараз би традиційно, я, звісно, би сказала, що з'явиться на наших ваших телеекранах QR-код, але він поки що не з'явиться. Зате завжди на своєму місці наш сайт 24-го каналу, він нікуди не дівається, ба більше, там ви можете прочитати чимало свіжих актуальних новин, такі, що не завжди потрапляють до ефіру, тому що час, на жаль, не гумовий тут, але на сайті все зрозуміло по рубриках, ба більше, якщо ви не можете раптом послухати або просто любите більше читати. То ось всі ці розмови, їхні фрагменти ви можете теж знайти у друкованому текстовому вигляді на сайті 24-го. Головне, що ви там можете знайти, розділ «Фонд 24-го». І в цьому розділі, звісно, ми можемо знайти те, що якраз допоможе забезпечити наших військових на українському фронті завдяки нашій з вами допомозі. Тому що просто таки сьогодні відкриваємо ми черговий збір для наших військових, для батальйону спецпризначення. Уявіть, які перед ними завдання і виклики. Ми збираємо на поза шляховик для цього батальйону. 400 тисяч гривень – наша ціль. Ну, для нас це з вами просто питання кількох днів, я впевнена, а може їх один. Як воно піде, хто його знає. Наш режисер Костя Габрійчук цей збір відкриває, ми його підтримуємо. Ну, і я впевнена, що поки я зараз кілька хвилин відійду і ні, не відпочивати, і ні, навіть не на каву, то готувати новини будуть для вас на наступну годину, то буду дуже вдячна, якщо ви зайдете і гривня, 2, 10, п'єте каву і хоча б там частинку від цієї кави на збір наш, на позашляховик, нагадаю, для батальйону спецпризначення. Тож дуже дякую за це. Дякую, що ви обираєте 24-те. Зараз буде невеличка пауза. І наступної години ми поговоримо і про мобілізацію, про ситуацію на Лимано-Куп'янському та Бахмутському напрямках із речником безпосередньо цього напрямку Володимиром Фітьо. Ну, а також ваш улюблений гість, якого ви любите чути. Ми поговоримо про те, де Путін знайшов п'яту колону в себе. І що йому вважається, до чого західний ворожий світ готував там різних, ну, ні, не рептилоїдів, але різні небезпеки для нього, щоб скачувати Росію. Но він, його хоч і переграли, але він всіх побідіт. Всіх побідіт і пощолки. Сергій Жирнов буде це коментувати, цей маразм. Тож, буквально кілька хвилин на паузу, я, Ірина Узлова, сюди повернуся.